26 квітня. Особливий і пам'ятний день для громади міста Славутича. За багаторічною традицією до пам'ятного знаку героям Чорнобиля приходять учасники ліквідації аварії на Чорнобильській АЕС, гості та жителі міста. 26 квітня зранку відбувся мітинг. Проникливо прозвучали слова міського голови Славутича Юрія Фомічева. Після Чорнобильської трагедії здавалося, що людство зробило всі правильні висновки щодо безпеки ядерної. Що цієї загрози більше не може бути ніколи. Бо ті втрати, які ми понесли, вони просто нереальні. Почесну варту біля меморіалу героям Чорнобиля завжди несе молодь Чорнобильської атомної електростанції. Хвилина мовчання. До пам'ятного знаку славутичани поклали квіти. Шанувати пам'ять загиблих внаслідок Чорнобильської катастрофи прийшли і військослужбовці військової частини 3041 Національної гвардії України. Голова правління Green Cross Україна Юрій Сапіга також долучився до пам'ятного дня. Низько вклоняємося усім, хто ціною власного життя врятував світ від ядерного лиха 36 років тому. Пам'ятаємо.